9 закарпатців постачали з-за кордону наркотичні речовини та займалися збутом метамфетаміну та канабісу. В особливо великих розмірах злочинців затримали у Мукачеві. Правоохоронці стежили за діяльністю ділків. Протягом кількох місяців у ході слідчо-оперативних заходів призначено понад 20 обшуків у помешканнях фігурантів кримінального провадження. Цими вихідними наркоділків судили. Висловив мотивів, усвідомлюючи незаконність та протиправність своїх дій, вступила в організовану стійку злочинну групу згідно розробленого плану та розподілу ролей, діючи як виконавець, усвідомлюючи протиправність своїх дій та за вказівкою організатора злочинної групи. Організатори наркотрафіку чітко розподілили основні ролі, завдання, кажуть поліцейські. Правопорушники займалися поставками метамфетаміну в Україну, інші члени команди – розповсюдженням наркотиків на території держави. Кожен чітко знав своє завдання. А місячний прибуток групи оцінюють майже в 1 мільйон гривень. Адвокати підсудних просили перенести засідання. Уст дружини прозвучало дійсно відомості такі, що її чоловік хворий, і плюс для того, щоб вивчити належним чином документи, які обґрунтовують підозру і застосування запобіжного заходу, мені необхідний час. Час є, порушень не буде ніяких, тому я би просила до понеділка, до ранку відкласти. Суддя частково задовольнив клопотання адвокатів, і так для ознайомлення зі справою суд надав 20 хвилин. Судили всіх підозрюваних вихідними. Як результат, Ужгородський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу. У вигляді тримання під вартою 6 затриманим жителям області термін 60 діб, однак суд надав можливість застави. Тримання висновків суду та складання судового рішення у формі ухвали вимагає затрати значного часу. Слідчий суддя, керуючись частиною 2376 КПК України, вважає за можливе обмежитися оголошенням результативної частини ухвали. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням в державній установі Закарпатського ОПА номер 9 до 3 травня 2019 року включно. Строк затримання Фаркаша Варахулату 21 години на 0 хвилин 8 березня 2019 року. Строк дії ухвали про тримання під вартою встановити до 3 лютого 2019 року. На підставі частини 3 статті 183, частини 3 статті 182 КПК України визначити Фаркаш Оксані Васильовні заставу в розмірі 500 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 960 тисяч 500 гривень. Підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець має право у будь-який момент внести заставу у розмірі визначеного цією ухвалою на депозитний рахунок територіального управління ДСЛ України Закарпатської області. Загальна сума застави для всіх підозрюваних становить понад 4,5 мільйонів гривень. Варто додати, за фактом затримання відкрито кримінальне провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів. За цей злочин підозрюваних чекає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 12 років з конфіскацією майна.